Багато разів і багатьма способами Бог колись говорив до пророків, а цими останніми днями заговорив до нас через Сина. Сина, якого встановив спадкоємцем. Дорогі брати і сестри, в ці останні дні ми радіємо так, як раділи пастирі, коли у полі Віфлеємському зустріли ангелів, які їм сповістили, що у Віфлеємі народився Месія. Зраділи і пішли переконатися, чи насправді так воно є. Ми разом з пастирями і ангелами йдемо до вертепу, щоб привітати Боже дитя. Дорогі брати і сестри, у цей радісний різдвяний час молитовно огортаю кожного з вас, особливо тих, які сьогодні на передовій, які захищають нашу любо нам батьківщину. Молитовно огортаю також тих, хто сьогодні у лікарні поранений. Схиляюся над кожним, хто в цій війні втратив своїх близьких. Хай новонароджений Ісус, який приходить до кожного з нас своєю дитячою, маленькою долонею, обійме, благословить. Хай дарує нам мир. Мир, якого всі ми так прагнемо. Хай ці свята будуть для нас часом радості, часом переживання і часом великих надій. Христос рождається. Славімо Його! Царів військо спокій знайшло, ми ж до героїв.